Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Сумщина зібрала найбільший врожай за свою історію – 3 мільйони тонн. Рекорд хліборобів регіону. Сумська Венеція на Тихорецькій. Люди підтоплених будинків погрожують акціями протесту. Посадовці обіцяють проблему вирішити. Замість листів президенту – скандал. Цього тижня було зірвано сесію міськради. Газовики Сумщини завершили один з наймасштабніших проєктів року. «Зірки Жужоми» – канал АТВ презентує документальний фільм, присвячений герою Радянського Союзу – нашому земляку. Звичайно ж, новин вартих уваги, в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Сумщина зібрала найбільший врожай за свою історію. 3 мільйони тонн – рекорд хліборобів регіону. За словами голови облдержадміністрації Юрія Чмиря, це результат системної роботи з розвитку агропромислового комплексу, яку проводять в області впродовж останніх 3 років. Сумщина впевнено тримає лідерські позиції за темпами розвитку АПК. Рік тому була 3-ю за всіма позиціями по галузі, за що й отримала диплом Міністерства сільського господарства та продовольства. Підсумки цьогорічної збиральної кампанії, впевнений очільник області, ще піднімуть рейтинг області. 3 мільйони зерна – це взагалі рекордний врожай за часи існування Сумської області. Соняшник, кукурудза, озимина, рапс і соя – в кожному районі своя специфіка. І головне, говорить губернатор, якісно новий принцип в роботі – взаємодія влади, інвестора та громади. Звідси і результат. На території Сумщини максимально ефективно використовується кожен гектар землі. Бо, за словами Юрія Чмиря, в регіоні за вимогами працюють найкращі агрохолдинги, що використовують сучасні технології в АПК та, крім цього, допомагають розвитку територій. Сумська область є така от точка. Орендуємо в області в межах 70 тисяч гектарів ворної землі. Маємо в області 2 елеватори. Ми в постійному діалозі з адміністрацією. Питання, які виникають і у них, і у нас, ми от таким чином через цей постійний діалог вирішуємо. Сьогодні ми кажемо про те, що сільські території повинні розвиватися разом владою і бізнесом. І саме приємне те, що бізнес сьогодні вдячний за підтримку, він також вкладає кошти. За останні 3 роки Сумщина втричі збільшила інвестиції в аграрний сектор. Загалом за 2013 рік їх обсяг складатиме близько 1 мільярд гривень. Зерносховища, нові потужності для переробки та зберігання вирощеного є практично в кожному районі, говорить Юрій Чмир. І це не межа. Переробну галузь розвиватимуть далі, бо це нові робочі місця, зарплата, податки і, головне, власна якісна продукція. Ми казали, що сумське саме найкраще, сумське найкорисніше. І от для того, щоб зробити цей товар, повинні бути і невеличкі середнього рівня, і великі переробні виробництва саме сумської продукції. За словами губернатора, Сумщина вже має контракти на постачання продовольства до Луганської, Донецької областей і Криму. А за підсумками презентації області в Дипломатичній академії при МЗС України, впевнений, що найближчим часом матимемо нові пропозиції на постачання харчів навіть за межі України. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Сумська Венеція на вулиці Тихорецькій загрожує не напливом туристів, а екологічною катастрофою та значними фінансовими збитками. У підтопленому районі побувала і наша знімальна група. Причиною своїх бід місцеві вважають знищення дренажної системи, яка заважала будівництву автокооперативу. Після того, як на її місці постали гаражі, почало заливати. Єгор Андрійович підраховує збитки, нанесені високою водою за останні роки. Загибло 7 яблунь, вон пеньки стоять, 2 груші, оріх, такий був, що по мішку горіхів збирали, 9 кущів чорної смородини, 3 кущі червоної смородини, ну і другі насадження. Все загибло. Вода підійшла вже в хату. Вода підтоплює підвали будинків вулиць Тихої, Тихорецької, Пліханова та Дунайської. Тут ні один дім, ні два. Тут більше 100 домів. В кожному домі по 2, по 3, по 4 жителя. Відповідно, число жителів, які страдають, відомо. Якщо зараз не прийняти якісь міри,
в фінансовому плані люди постраждають, тому що розрушаться дома, вони лишаться жилья. Для відкачування води у 2011 році була збудована насосна станція, але вона не працює. Мешканці Тихорецької ведуть переписку з посадовцями різних рівнів щодо відновлення роботи насосів та отримують лише формальні відповіді. Останнє звернення на урядову гарячу лінію і відповідь начальника управління капітального будівництва Сумської міської ради свідчить про те, що головний балансоутримувач на сьогоднішній день – управління інфраструктури Сумської міської ради. Балансоутримувач – насосної станції, яка не працює. У погребах стоїть до 1,5 метра води. Тріскаються несучі стіни. Прогнози синоптиків не тішать. Якщо вдарять морози, відкачувати воду буде неможливо. Проте лід почне рвати фундамент. За останні 9 років це найбільше підтоплення цього району. Люди погрожують перекрити вулицю Харківську, якщо влада не зверне на них увагу. Виконуючий обов'язки міського голови, у свою чергу, обіцяє проблему вирішити. Ми загнали помпу, відкачуємо воду, для того, щоб провести ревізію насосів. Вот. В этот момент, пока мы будем проводить ревизию насосов, мы запустим за сегодня, за завтра альтернативную схему откачки воды, приведем станцию в порядок и передадим нормальной организации, которая будет добросовестно обслуживать. Из городского бюджета будут перечисляться деньги на квартальный комитет для того, чтобы сам квартальный комитет обслуживал станцию. Проговорим с ними, если они готовы, да, нет, будем искать другую компанию, которая возьмет на себя ответственность за експлуатацію цього об'єкту. Сьогодні перший день, коли мешканці підтоплених вулиць побачили реальні дії посадовців. Люди зізнаються, готові розглядати будь-які варіанти, аби їхні домівки покинула вода. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Сумські депутати хотіли написати президенту листа щодо євроінтеграції, але не змогли. У середу сесія міської ради була зірвана через дії Олександра Байдака, котрого територіальна виборча комісія нещодавно визнала депутатом. До того, як сесія була зірвана, депутати встигли розглянути лише одне питання, а саме підтоплення на вулиці Тихорецькій. Її мешканці прийшли до сесійної зали з вимогою терміново вжити заходів щодо ліквідації аварії, бо з приходом морозів ситуація може обернутися серйозними наслідками. Депутати сумчан почули. Сьогодні, завтра, оце питання повинно бути завтра до кінця дня знято. Встигли також почути підприємців з ринку на вулиці Набережна річки Стрілка, які спочатку зустрічали депутатів мітингом під стінами міської ради, а потім прийшли на сесію просити обранців врахувати їх позицію щодо майбутнього торгівельної зони. Що нам робити, куди нам йти? Ми, підприємці, створили потребительське общество будущее. Ми готові виконувати требування мерії і зробити сучасну торгову зону, яка буде відповідати всім требуванням генерального плану міста Суми. Ми просимо, щоб нам пішли на зустрічу і передали цю землю нам. Ваша пропозиція приймається до попереднього розгляду. Пропозиція, яку надав, скажімо так, концерн «Укрсметал» і ваша пропозиція. Ці дві пропозиції будуть, биков є, уважно слухайте, будуть внесені награда на містобудівну раду. Під час обговорення питання Олександр Байдак, якого територіальна виборча комісія нещодавно визнала депутатом, почав кричати у мегафон. Шановні депутати, в нашому залі розпочинається порушення регламенту. В нашому залі зараз присутній не депутат, який пройнёс до сесійної зали оцей матюгальник. Міський голова попросив правоохоронців вивезти Олександра Байдака із зали. Міліціонери цього не зробили. Геннадій Мінаєв оголосив перерву, потім ще одну. Після цього через відсутність кворуму закрив сесію взагалі. Таким чином, одне з головних питань, а саме звернення до керівництва держави з приводу євроінтеграції, не було розглянуто. А свої варіанти підготували відразу кілька фракцій. Якщо рідне місто та Батьківщина вимагали підписання договору про асоціацію, то партія регіонів зверталась до влади з альтернативними тезами. Ми сьогодні винесли альтернативний проект рішення, обращення,
которая заключается в том, что мы полностью поддерживаем курс на евроинтеграцию, мы поддерживаем решение президента о создании трехсторонней комиссии, в которую включить представителей России, Украины и Европейского Союза, для того, чтобы обсудить все те риски и плюсы, которые будут в ходе підписання договору з Європейським Союзом. Голова фракції «Батьківщина» вимагав відновити роботу сесії, але не був почутий. Заявив, що збирається зібрати підписи обранців для того, аби провести її завтра. За його словами, звернення до керівництва держави щодо прийняття євроінтеграційних законів, підписання договору про асоціацію та низки інших важливих питань не можна відкладати. Що стосується Олександра Байдака, то небажання міської влади визнавати його депутатом він вважає незаконним. Депутати не хочуть сьогодні брати на себе відповідальність про незаконні рішення, які сьогодні проводить міська влада. От. Тільки таким чином можна пояснити те, що сьогодні сесія не відбулася. Я виступаю сьогодні з пропозицією по скликання не наступну середу сесії, а на наступний день, тобто на завтра скликати термінову позачергову сесію і прийняти всі питання економічного характеру. Якщо у «Батьківщині» не зможуть домогтися проведення сесії, то вона відбудеться наступної середи. На порядку денному більше 80 питань, серед них є такі, що стосуються бюджету. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Газовики Сумщини завершили один з наймасштабніших проєктів року. За власний кошт збудували підвідний газопровід до Нововирківської сільради, що на Білопільщині. На все від розробки документації до пуску газу витратили лише 2 роки. На свято села підключили 80 будинків. Танці, пісні, посмішки. У нових вирках на Білопільщині – день села. Та головне, говорять люди, тепер у них почнеться нове життя. Газифікація території – головний подарунок. Даже нельзя передати, що це. Ви розумієте, це цивілізація. Оце газ. Десь поробилися, в хату зайшли тепло, не треба грубки топити. Газ в селі – це життя. Це життя. Може, люди, у нас село шикарне. У нас речки, у нас лес, у нас луга, у нас все. У нас сім, да. Може, люди к нам будуть приїжджати, строїться. Новий старт розвитку територій дали газовики Сумщини, реалізувавши тут соціальний проект. Майже 1 000 000 гривень власних коштів газифікацію інвестувало ПАТ «Сумигаз». Дійсно, ми за свої средства строїли підводящий газопровод. І особо приємно, що іменно в день села ми можемо зробити таке хороше мероприятие, як пуск газу. Це на сьогодні наймасштабніший проєкт цього року, який «Сумигаз» внедрив. Помимо того мільйона, який був вложений в подводящий газопровод, уличний газопровод розподільчий на сьогоднішній день повністю закінчений і повністю газифіцирований на сьогоднішній день 80 жилих будинків. Лише 2 роки знадобилося газовикам, аби розробити документацію та зрештою підключити довгоочікуваний газ. Місцеві задоволені, говорять, працювали швидко і на совість. Наша мечта давня збилась, тому люди всі довольні. Ця організація зробила все. Починають проєкти і закінчують тим, що вони підключили в кожен дім газ. Работали настоящі професіонали. Це приклад спільної роботи задля розвитку Сумщини і сільських територій. Це конкретна справа для людей. 1 700 000 коштів вкладено в газифікацію. Урочисте запалення факелу і блакитний вогник запрошує на традиційну яєчню. Смажать її разом і представники влади, і керівництво «Сумигазу» за своїм улюбленим рецептом. Яєчниця на салі. О, це супер. Чого більше? Бекона. Тільки глазунья. Впродовж 2-3 днів, говорять газовики, всі будинки в нових вирках будуть підключені до газу. В цілому рівень газифікації сільської місцевості в регіоні досяг 70%. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Замовлення для Росії. Сумські машинобудівники розпочали відвантаження обладнання для компресорної станції, що в Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Йдеться про 2 турбокомпресорних агрегати та все необхідне обладнання для станції. Продукція виготовлена на замовлення «Газпромнефть» однієї з провідних нафтовидобувних компаній Росії. Компресорна станція Типурівського нафтового родовища, устаткування для якого спроєктували та виготовили фрунзенці, призначена для роботи в умовах крайньої півночі, де температура повітря досягає мінус 60 градусів. Її серце – турбокомпресорний агрегат.
потужністю 12 мегаватт. Таких росіяни замовили два. Установки, запевняють сумські фахівці, абсолютно безпечні. Це вже підтвердили російські експерти, які протестували продукцію Фрунзе на вибухонебезпечність. В октябре месяце мы проходили эту сертификацию. Здесь были испытания, заняли где-то порядка недели. По результатам испытаний были оформлены все протоколы, предоставлены в Москву для изучения и принятия решений. Учитывая параметры, которые мы получили, все параметры соответствовали требованиям взрывобезопасности нашего оборудования. Крім того, говорять фрунзенці, таке обладнання має ще один беззаперечний плюс. Актуальність його заключається в тому, що при добичі нефті зі скважин йде сопутствуючий природний газ. Раніше цей газ палили в факела і загрязняли окружаючу атмосферу. А тепер, з допомогою нашого обладнання, він відбирається, зжимається до давлення в 61 атмосферу і транспортується в магістральні газопроводи, які використовуються в нужд народного хазяйства. Розробкою та виготовленням установок для утилізації попутного нафтового газу фрунзенці займаються вже чверть століття. Обладнання успішно експлуатується на багатьох провідних нафтових родовищах Росії. Відтепер буде і на станції ВАТ «Газпромнефть». Для сумських машинобудівників це перший спільний досвід роботи. За счет утилізації попутного газу можна виробляти електроенергію, можна отаплювати цілі поселки, можна ж очищений газ обратно давати в трубу, либо закачувати обратно в пласт. Різні варіанти, і во всіх цих варіантах ми готові допомагати нашим заказчикам реалізовувати їх інвестпрограму. Утилізація попутного нафтового газу є державною вимогою до нафтогазових компаній Росії. У фрунзенців неабиякий досвід виконання таких замовлень. А отже, сумські машинобудівники мають очевидну конкурентну перевагу. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Детальний аналіз всіх «за» та «проти» і лише потім підписання угоди про асоціацію України з ЄС. Таке рішення прийняли учасники круглого столу з питань євроінтеграції, що відбувся у стінах обласної адміністрації. Своє бачення можливих наслідків підписання документу висловили керівники промислових підприємств, представники громадськості та підприємці. Підписання угоди про асоціацію з ЄС – гаряча тема. Нині до її обговорення долучилися ті, хто не з чуток знає, де, з ким і як вигідніше співпрацювати, аби розвивалася економіка не лише окремих підприємств, а країни в цілому. Промисловці Сумщини наполягають на тому, аби не політизувати питання, робити виважені кроки, мінімізувати втрати, чітко прораховувати вигоду. Завод імені Фрунзе на ринку Російської Федерації має покупателя більше, ніж 50% нашої продукції. Якщо денежне вираження, це в зависимости от объема года бывает немножко разный, но это 150-200 миллионов долларов. Да? В Европу мы практически не поставляем ничего. Это плохо, но это объективная реальность. Сумські хіміки в рівних частках постачають продукції як до Росії, так і до Європи. Але чесно зізнаються, як відреагують їхні партнери росіяни на підписання угоди, не знають. Розуміємо сьогодні жорстку таку позицію Російської Федерації. Эту же продукцию нужно куда-то продать, а это же реальные деньги. А реальные деньги идут на что? На выплату зарплаты, на содержание социальной сферы, на развитие предприятий. За 9 месяцев этого года на Европу мы продали на 265 миллионов гривен, на Россию на 210. Этот психоз меня просто удивляет, честно сказать, поступление Евросоюз. Да никто же не против, давайте. Давайте, но трезво понимая, куда идем. А ми, як, знаєте, от вискочили на крильцо і кричимо, побіжу, куди, чого, по якій ціні, з якою відповідальністю, скільки робочих місць. Ще одне спірне питання – політика імпортозаміщення. Тут, говорять представники громадськості, вже не йтиме мова про захист інтересів вітчизняних підприємств. Оскільки Україна може робити біоетанол, так я скажу, ну, десь 350 тисяч тонн. Нужен ли він нам в Україні? Нужен. Можемо ли експортувати як експортний продукт? Тоже можемо. А нам дають квоту тільки 35 тисяч тонн. Ну, такі підходи от в Євросоюзі до нашої економіки. Можемо ли ми підняти производство з таким? І так само по сахару, так само по м'ясу курінному. 18 тисяч тонн м'яса курінного ми повинні поставити в Євросоюз, але 8 прийняти сюди. От вам економічні показники. І так по всім показателям скажу. По всім показателям. Тобто шансу для зароблення грошей в Євросоюзі нашим производственним підприємствам сьогодні немає.
В державі чітко визначений зовнішньополітичний курс, і євроінтеграційні процеси незмінні. Тільки, переконані учасники круглого столу, треба якісно вивчити економічні засади, діяти послідовно і виважено, виключно в інтересах нації. Тот ажіотаж, який ми зараз наблюдаємо, він більше схожий на те, як ведеться боротьба за зовнішні ринки. І я думаю, іменно це має нас зараз насторожувати. И наше принятие решения должно предусматривать прагматичный интерес национальной безопасности только нашего государства. Тому то і є неприйнятними вимоги Міжнародного валютного фонду щодо підвищення вартості енергоносіїв, а отже, підвищення житлово-комунальних послуг для населення та замороження розміру прожиткового мінімуму, до якого прив'язані всі соціальні виплати. Все це, переконані учасники дискусії, може призвести до зниження рівня життя українців та дискредитує саму ідею європейської інтеграції. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Відтермінування у процесі підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС активісти громадського руху «Український вибір» вважають цілком логічним та обґрунтованим. Умови Європи вкрай невигідні для нашої держави, натомість Російська Федерація готова вже сьогодні надати вагомі економічні преференції. Тож, який шлях інтеграції більш вигідний для України, обговорювали симпатики «Українського вибору» на конференції у Сумах. У кожному місті України збираються прибічники громадського руху «Український вибір», аби обговорити перспективи подальшої зовнішньоекономічної інтеграції України. Рожева мрія потрапити у Європу, переконані активісти, може б мати плачевні наслідки для держави. Уже півтора року вони пояснюють громадськості ймовірні ризики європейського вектору. «Український вибір вніс свою лепту в те, що временно приостановили підписання ассоциации с Евросоюзом, приостановили. А сейчас все пытаются навязать мысль, отказались. Нет, абсолютно. Приостановили для того, чтобы разобраться. Потому что там идет колоссальный обман. И Украина опять попадает в ярмо. Євроінтеграція може назавжди знищити в Україні машинобудівну та хімічну промисловість. А це бюджетоутворюючі галузі на Сумщині. Аби привести стандарти якості української продукції відповідно до європейських вимог, з державного бюджету потрібно витратити кілька сотень мільярдів гривень. Де їх узяти, євроінтегратори мовчать, говорять активісти українського вибору. Так само мовчать і про ймовірні загострення стосунків із Російською Федерацією. Україна, вектор внешньої політики, має бути направлений іменно на об'єднання бувших стран Совєтського Союзу. С чем сталкиваются наши граждане, испытывают там первое. Это иностранному гражданину надо покупать разрешение на работу, которое стоит для украинцев больших денег, это 15 тысяч рублей, в эквиваленте это порядка 500 долларов. То есть если мы вступаем в таможенный союз, то есть в принципе этого не надо. И вторая как бы перспектива – это для бизнеса. То есть иностранцу в данный момент зарегистрировать фирму или в Беларуси, или в России, или в Казахстане довольно таки тяжело. У листопаді в усіх регіонах України Київський міжнародний інститут соціології досліджував інтеграційні настрої українців. За результатами дослідження, за вступ України до Митного союзу з Росією, Білоруссю і Казахстаном висловились майже 41% респондентів, проти 33%. Важко відповісти 17% опитаних. Цього тижня активісти українського вибору збираються в усіх регіонах. У Сумах вони також прийняли резолюцію, де вимагають від президента України захистити позицію більшості українців, а найближчим часом планують розпочати збір підписів за вступ до Митного союзу. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. У Сумах з'явиться пам'ятник засновнику міста Герасиму Кондратьєву. Монумент мають звести до Дня міста, а поки всі бажаючі можуть прикласти руку до створення ескізу. Умова конкурсу, аби архітектурна композиція та комплексний благоустрій території були реальними для втілення у життя. Старожили Сум пам'ятають. Тут на розі провулку Академічного та вулиці Кондратьєва був фонтан. Згодом на його місці хотіли збудувати літній майданчик та ресторанний комплекс, але задум не втілився у життя. З одної сторони, це центр міста, це історична частина. Це початок знов створеної, сформованої вулиці Кондратьєва, тобто як би вона з нього починає. Вільна ділянка у серці Сум таки знайшла своє призначення. Тут увічнять пам'ять засновника міста Герасима Кондратьєва.
Это и рядом находящаяся скульптура Харитоненко, как тоже одного из основателей продолжения традиции Кондратьева. Ну и я думаю, что на сегодняшний день для такой композиции в городе, тем более в центральной части, уже реально нету таких площадей, чтобы мы могли разместить. Ну и исторически и градостроительно, я думаю, очень выгодная территория, она будет публичная, она будет видна всем. В управлінні містобудування та земельних відносин вже приймають ескізи майбутнього проєкту. Володимир Биков додає, автор повинен врахувати всі умови – від навколишньої забудови до транспортної розв'язки. Я хотів би, щоб ми все-таки не розглядали якусь ефемерну ідею або очередний політ мислі, який трудно реалізувати. Тому появлення смети в конкурсних умовах определення, показатели матеріалів, іменно состав самого цього монументального произведення дасть можливість конкурсної комісії більш чітко определити реальність цього проєкту. Конкурс триватиме до 27 грудня, переможця визначать всередині січня. Автора, що задовольнить журі, нагородять грамотою міського голови. Та головне – проєкт «Щасливчика» буде втілений у реальність. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Зірки Жужоми. Канал АТВ презентує документальний фільм, присвячений нашому земляку, герою Радянського Союзу Миколі Жужомі. Зйомки проєкту тривали 3 роки і проходили у Сумах, Глухові, Конотопі, Черкасах, Севастополі, Києві та Москві. Стрічка вийде в ефір за місяць. Поки ж автори розкривають подробиці її створення. Унікальний проєкт на теренах Сумщини. Вперше регіональне телебачення витрачає 3 роки, аби створити документальне кіно. Численні відрядження, приписка з посольствами, відтворення подій, коментарі десятків очевидців, експертів. Все, аби показати реальну історію життя унікальної людини. Почали ми знімати в 2011 році. І 3 роки знімали. По-перше, звісно, річ, брак коштів. А по-друге, виявилося, що дуже багато треба було починати і взнавати знову, тому що, як з'ясувалося, багато було легенд, але насправді правдивої інформації було дуже мало. Починаючи від місця народження і закінчуючи боями. Там в багатьох статтях, навіть солідних таких примірниках, виданих за радянських часів, які були присвячені історіям героїв Радянського Союзу, і які зберігаються в музеях як документи. Дуже багато неточностей. 7 контузій, 11 поранень. Звання герою Радянського Союзу посмертно, бо вважали загиблим. І срібна зірка – одна з вищих нагород США. Хто ця людина, яку знали Сталін і Рузвельт? Чому у післявоєнні роки Микола Жужома жив у Глухівському гуртожитку та працював на пенькозаводі, коли його ім'ям називали вулиці та школи? У Миколая Івановича, ще така деталь характерна, було всього 2 костюми за всю свою життя. Один костюм йому пошили там партійні органи, коли він їздив в Сполучені Штати Америки на зустріч. І другий от обласна комсомольська організація. І коли ми в Глухові були в музеї, я зайшов, смотрю, висить цей костюм. Представляєте? 2 костюми. Настільки скромна личність, ну просто потрясаюче, розумієте? Зараз, я не знаю, можна ли зустріти такого подобного чоловіка? Автори проєкту ставили за мету спростувати ідеологічні міфи про подвиги земляка, тож зробили перше ґрунтовне дослідження його біографії. Була проведена колосальна робота, і ця робота тільки почалася. У нас зараз стоїть не менее важная и сложная задача упорядочить это все и сделать программу, которую будет удобно смотреть. История сильно перекручивается, ну, вплоть до того, что Советский Союз освободили не наши войска, а союзники. И ну, именно для этого была проведена такая работа. Стрічку вдалося зняти завдяки підтримці спілки сумських підприємців. Вони єдині одразу відгукнулися на пропозицію каналу. Фільм вийде на екрани за місяць і стане новорічним дарунком усім сумчанам. Слідкуйте за анонсами АТВ та не пропустіть прем'єру. Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ.
Україна у фотознімках. Всеукраїнська газета «День» презентувала у Сумах унікальну виставку. Її створювали не лише професіонали, але й аматори. Переможці міжнародного фотоконкурсу із понад 3000 надісланих робіт відібрали 300 найкращих. Їх бачила і наша знімальна група. Те, що здається звичним, у його роботах набуває особливого сенсу. Вибір першої абетки – одна із маленьких історій життя очима Миколи Тимченка. На пошук вдалого знімку фотограф не жалкує ані плівки, ані часу. Це кадр з виставки книжної. Ну от, ходиш по виставці, полчаса, час-два, два з половиною часа ходиш в ожиданні кадра. Ну, це репортерська робота, тут не можна постановку робити. Нелегка атлетика, дворовий собака, що потрапив у біду, старість, як вона є. Під прицілом об'єктиву – найбільш зворушливі моменти з життя цілої країни, її пульс та дихання. Фотографії, представлені на виставці, допомагають побачити життя по-новому, у всіх його фарбах. Мені важко сказати, що не сподобалося, тому що сподобалось реально все. Наскільки такі шматочки життя, наскільки майстерно такі підібрані якісь кадри, і динамічні, і от такі насичені, і психологічні. Все надзвичайно живе, надзвичайно виразно. Я отримала величезне задоволення просто від перегляду. Хочеться пройти ще раз, подивитися. Самі ж газетярі називають виставку фотомоніторингом, який дає уявлення про те, як змінюється країна. Є море людських емоцій в обличчях людей. Так, є втома, є біль, розчарування, є сум, але є зовсім молоді, красиві, палкі, емоційні. Що мені здається дуже важливим, є поривання України вирватися з столітньої пітьми. І я думаю, що треба накопичувати цю енергію. Ось газета стільки років це робить. Знаєте, ми такі зберігачі акумуляторів для підзарядки. У рамках фотовиставки відбулася презентація тематичного випуску глянцевого додатку газети «Маршрут номер один». Він присвячений місту Суми та його відомим мешканцям. Це тільки початок нашої співпраці, і я впевнений в тому, що в наступному році всі проєкти, які ми будемо реалізовувати спільно, додадуть успіху не тільки самої газети, а й нашому місті. На цьому подарунки не скінчилися. Почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов передав до бібліотек області видання, в якому висвітлені факти про Голодомор 22-го, 24-го, 33-го та 47-го років. Я думаю, що цю книжку люди узнають, почитають. Це дані такі і архівні, і достовірні. Якщо ми дійсно демократична держава, ми повинні це знати і не допустити потім. Оце головна ідея. Виставка триватиме протягом тижня. Сумчани зможуть не лише подивитися, а й проголосувати за найкращу, на їх погляд, роботу. Переможець, за версією Сум, отримає цінний подарунок від газети. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Поустовська. Я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ. Не перемикайтесь.